вечора. На каналі Кіровоград «Тема дня». Сьогодні мій співрозмовник Олександр Головченко, комерційний директор ОКВП «Дніпро Кіровоград». Доброго вечора. Добрий вечір. Олександр Олександрович, сьогодні в новинах ми щойно показували нашим глядачам матеріал про те, що в серпні жителі Кіровограда, які мешкають в приватних будинках, будуть платити менше. Чим викликано таке рішення? І чи це на постійній основі, чи це якийсь тимчасовий такий варіант? Ну, значить, мешканці наші почали платити менше не з серпня, а з липня фактично. Тобто були у нас проблеми з нарахуваннями паливу в травні місяці. Фактично ці рахунки були виставлені в червні. Було певне число скарг, і люди правильно, в принципі, скаржилися, адже не були враховані деякі моменти. От, а вже починаючи з рахунків за липень, ми вже відкоригували цю ситуацію, зменшили нарахування, які були виставлені. І вже починаючи з липня і в серпні, так, будуть вже зменшені нарахування за палив. Що стосується тих, хто заплатив за іншими нарахуваннями, їм будуть відшкодовані кошти чи, можливо, перенесені? Перерахунок буде здійснено? Значить, перерахунок вже здійснений, людям виставлена оплата вже з урахуванням їх переплати. Тобто ті люди, які заплатили зайве в червні, фактично не платили нічого в липні. Олександр Олександрович, така ситуація відбулася тільки по Кіровограду чи і в інших населених пунктах Кіровоградщини? Ні, така ситуація мала місце тільки в Кіровограді, адже нові норми, які були розраховані спеціалізованим інститутом, були запроваджені тільки для міста Кіровограда, по решті міст. Ще триває розробка таких нормативів, зокрема, в Знам'янці наприкінці цього року мають бути розраховані нові норми. В Світловодську також наприкінці цього року. В Олександрії є ще діючі норми, які будуть переглядатися в наступних роках. Вже з урахуванням тих недоліків, які було виявлено? Да, справа в тім, що це не зовсім недоліки. Ми, звісно, отримали нову методу, згідно з якою мали виставляти полив. І були різні чинники того, що в травні в нас були скарги ці. По-перше, ми мали зробити повну інвентаризацію садиб наших мешканців, тобто визначити, де городи, де сади, де доріжки і так далі. Так далі. На що витрачається тут вода? На що витрачається вода, а в попередній методиці була усереднена норма, одна для, в цілому для всього помешкання приватного сектору. От, це було дуже складним питанням. По-друге, необхідно брати довідку гідрометцентра, яка визначає кількість дощів, які випали. Навіть по тих днях, коли нам видає гідрометцентр довідку про те, що капля дощу відірвалася від хмари і не долетіла до землі, ми за цей день не можемо виставляти полив. І фактично в травні місяці ми так зробили, в червні, липні. Тобто ці всі коригування ми провели і на сьогоднішній день виставляємо тільки за ті дні, коли немає дощу. Загалом краще мати лічильник, наскільки я розумію, так, кожній садибі? Абсолютно вірно. І більше того, на сьогоднішній день дуже, мені здається, перспективна така пропозиція від заступника голови обласної ради Шаталу Олександра Сергійовича з тим, щоб на обласному рівні прийняти програму по встановленню таких лічильників в родинах малозабезпечених наших кіровоградців. Тобто є родина, яка має статус малозабезпеченої родини, є розроблена на сьогоднішній момент програма, передана вона в обласну раду. От буде розгляд і відповідно фінансування, і встановлення за кошти обласної ради, обласного бюджету, встановлення таких от лічильників. Олександр Олександрович, сьогодні звучала така інформація, що протягом літа на 15% збільшило споживання води в Кіровограді. Що стосується області в цілому, чи збільшило споживання води і чи встигає організація забезпечити людей необхідною кількістю води? Ну, на сьогоднішній момент, дійсно, якщо порівняти, наприклад, той обсяг води, який ми подавали в місто Кіровоград, це 1 600 000 – 1 700 000 кубів води на місяць, то на сьогоднішній день за липень подано майже 2 мільйони води. Тобто на 20% більше, ніж в квітні місяці, для порівняння. От, і зрозуміло, що для цього необхідно забезпечити додаткові енерговитрати і так далі, те, щоб забезпечити місто водою. І ми на сьогоднішній день маємо дуже багато скарг з того приводу, що люди приватного сектора скаржаться на своїх сусідів, що вони забагато поливають. Тому і нас вже зобов'язують люди або просять там зобов'язати своїх сусідів, або припинити полив, бо не мають можливості люди помитися там чи попрати і так далі, Тобто проблема поливу, вона завжди існувала і в інших містах також існує. Так само десь на 15-20% збільшується водоспоживання. Більше того, не можна в цьому випадку
говорити про те, що збільшує споживання промисловість, адже, в принципі, ми аналізували, промисловість на рівні тримається. Тобто, як в зимові періоди, так само і в літній період промисловість не споживає. Олександр Олександрович, щодо якості води, траплялися такі роки в Кіровограді, зокрема, коли за дуже високих температур вода цвіла, і навіть до споживача вона надходила, ну, вже в такому стані, що тільки технічно могла бути. Не загрожує цього літа така ситуація в зв'язку з високою температурою? Ну, на сьогоднішній день це дуже важлива, таке, важлива і дуже актуальна проблема для водогону, адже витрати на реагенти і на витрати на доведення води до стану питної зросли майже в два рази. Тобто на сьогоднішній день у Дніпрі вода такої якості, що без двократної, можемо так сказати, її обробки і підготовки ми не можемо її подавати в міста. І тому йде подвійна перевитрата реагентів і хлору і так далі. Це може позначитись на вартості води? Адже ми як виробник гарантуємо те, що якість води буде належна і відповідати санпіну питна вода. Що стосується об'єднання в одну організацію Дніпро-Кіровоград, воно вже остаточно завершилося, чи ще є якісь нюанси, які треба завершувати? Ну, на сьогоднішній день юридично процедура завершена, але ми маємо розуміти, що на всій території області ми маємо забезпечити єдині стандарти і управління, і обліку, і так далі, так далі. На сьогоднішній момент ми зіштовхнулися з певними проблемами в місті Знам'янка, і з обліком води, і з абонентним обліком, і дуже-дуже багато невирішених питань, які ми будемо доводити до єдиної якоїсь логічної системи. Адже не може бути так, щоб в Кіровограді, наприклад, система поливу була достатньо жорстка і людям ми нараховували, а в Знам'янці за попередньою домовленістю по частині об'єктів полив, наприклад, не виставлявся. На сьогоднішній день ми намагаємося це привести до єдиного стандарту і працювати так по всій області. Зараз ми говорили в основному тільки про ваші обов'язки. Хотіла почути я про обов'язки, чи належно їх виконують споживачі щодо проплати. Раніше статисти показували, що влітку зазвичай проплати падають. Люди, можливо, у відпустках, можливо, там на щось інше витрачають кошти. Як з цим? Ми можемо сказати про те, що у нас досить складними місяцями був травень і червень. В зв'язку з тим, що було багато свят, і ви знаєте, що в червні було два періоди святкування. Тому проплата у нас була десь близько 98% населення. Що стосується липня, то забезпечений показник проплат більше 100%, а саме 103%. Тобто населення непогано розраховується. І маю зазначити, що з розумінням, коли ми вже відкоригували полив, в принципі, всі люди майже 100% розрахувалися за полив. Вже звикли до нових оцих платіжок, які приходять замість книжок? Звикають. Є у нас певна проблема з людьми літніми, але наші абонвідділи намагаються їх, так би мовити, м'яко перевести на ці квитанції, забезпечивши їх ще квитанціями старого зразку абонкнижок і на прикладах показуючи, як можна платити і так далі. Так далі. Адже ми не маємо завдання переспорити абонента, ми маємо завдання його переконати. Тому що необхідно. Тим більше, що це зручніше, так, як показує практика інших міст. Так. Спасибі вам за розмову, мені підказують, маємо завершувати. І нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися з Олександром Головченко, комерційним директором ОКВП Дніпро-Кіровоград. Побачимось на нашому каналі. До наступної зустрічі. Дякую вам за розмову.